Станція Вьоски. Наступний припинок Медуніверситет. Наступный припынок Медуниверситет. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Медуніверситет. Наступний припинок станція метро Петровщина. Наступний припинок станція метро Петровщина. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, судный падения во время поездки по Припинок станція метро Петровщина. Наступний припинок станція метро Ніколов. Наступний припинок станція метро Ніколов. Осторожно, двери зачиняются.
Наступний припинок Римський. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, в избежание административных нарушений своевременно оплачивайте проезд. Припинок Римський. Наступний припинок Біліта Вітес. Наступний припинок Біліта Вітес. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, пропустите вас в середину салона. Запомните перед Припинок Біліта Вітес. Наступний припинок Глаголєве.